Серед жертв теракту на ярмарку в Берліні може бути українець. Про це у Твіттері повідомив посол України в Німеччині Андрій Мельник. Каже, німецька поліція зараз ідентифікує тіло. Водія, який в'їхав вантажівкою в натовп, досі шукають. Напередодні поліцейські відпустили єдиного підозрюваного. Чоловіка затримали одразу після атаки, але під час допиту він заперечив свою причетність до нападу. Доказів його провини не знайшла й прокуратура. У поліції попередили справжніх нападників, може бути кілька, і вони на волі. У Берліні посилили заходи безпеки. Навколо різдвяних ярмарків будують паркани. Теракт у німецькій столиці вчинено позавчора ввечері. 12 людей загинули. Відповідальність за напад у Берліні взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава».